Вітаю вас, мої дорогенькі. Це відбудеться протягом 3 днів. Це відбудеться протягом 3 днів. Що буде? Подивимося. Дивлюся на короткі такі дистанції, тому що кожного дня ми змінюємося дуже швидко. Що відбудеться протягом 3 днів? Бачимо якісь сумніви, якась сумнівна навіть ситуація, в якій ти не могла розібратися. Тобто дуже складний, навіть і довгий період може бути. Це в кожного по-різному, звичайно. Але місяць нам вказує все-таки на період. Тут говорять, що період сумнівів, якихось страхів закінчується. І він не просто закінчується, він плавно переходить в те, що є рішення, є якісь плани на майбутнє і звідкись є допомога навіть. Бачите, в нас і карта допомоги є. Тобто допомога прийшла. На дні колоди я бачу ще дійсно як завершення періоду сумнівів і страхів. Таке нам кажуть. Тобто 3 дні, і почекайте 3 дні, якась ситуація розрулиться. Або дійсно протягом 3 днів, вже завтра, сьогодні вже якісь будуть певні просвіти. Що це за ситуація? Давайте подивимося взагалі. Що це за ситуація? Вона стосується саме ага, дивіться, ось він і вийшов, як кажуть. Це стосується, по-перше, не якогось короля. Ні. Так, він тут виходить. Але це стосується насамперед вашого вибору. Вашого вибору, тому що ваша цінність, вона зашкалює. Ваша повинна зашкалювати. Я так думаю, що так і є. І тут показують дівчину, жінку, особу, яка знає цю цінність. Знає, для чого взагалі вона народилася на світ. Так? Для чого мама її як пустила в цей світ. В тебе якась така позиція сформується. І якраз оці дні, про які ми говоримо, вона зробить, саме твоя позиція, вона зробить правильний якийсь такий хід. Це дійсно правильний вибір може бути. Правильний вибір чоловіка. Бачиш, правильний вибір. Так, ти вже перестаєш сумніватися і якось непокоїтися по тому, чи взагалі правильно ти зробила, що там, наприклад, зустрічалася з одним або з іншим. Можливо, тут у когось було декілька чоловіків. Тут реально ти виходиш на вірну дорогу, розумієш, що той, хто вкладається у стосунки, так, це правильний вибір. Це дійсно стосується навіть сторони фінансів, тому що, можливо, тут дійсно ти побачиш від чоловіка певні кроки такі, що, я не знаю, комунальну плату за тебе платить, або ще якісь такі кроки, купляє тобі щось. Тобто вирішує якісь такі побутові проблеми, які жінку вводять іноді просто в ступор, так, для того, щоб розвиватися, їй не вистачає саме того, щоб їй хтось піклувався про неї. Тут іде піклування. Так. Тобто ти оприділяєшся. Давайте, що ми тут ще по цій ситуації повинні знати, саме по цій ситуації. А те, що ти уявляєш себе парою. Тобто ти розумієш, що ти пара, але ти за спиною чоловіка. Бачиш, він стоїть горою за тебе. Дівчата, тут будь-який чоловік може бути. До речі, тут може бути і кохання, може бути і просто, наприклад, якщо ти сумнівалася, там, спілкуючись з колегою, що він якось так підведе тебе, сумніви розвіюються повністю. Тобто ти говориш, що це правильний партнер, там, по бізнесу правильний партнер у стосунках, або правильний стосунки з рідним якимось чоловіком. Це може бути і твій особистий чоловік, або просто якась рідна людина, там батько, брат. Що нам потрібно знати?
Ого, дівчата, ну тут дивіться, якщо ви знаєте, про кого тут мова, тут взагалі дуже серйозні плани на тебе у чоловіка. Дійсно, дуже серйозні. Знову кажуть про різне. Тут я не бачу, що тільки кохання, хоча тут говорять, так, у нас 6-й аркан, він говорить, до речі, про кохання, але це все рівно можуть бути різні стосунки. Тобто це реально крутий якийсь вибір. Ти розумієш, що ти на правильному шляху, з правильною людиною йдеш. Причому ти йдеш вірним, безризиковим шляхом. Сонце вказує дорогу і світлий шлях, як то кажуть. Так? Рівна дорога, світлий шлях. І ще й по іерофанту тут дійсно дуже серйозні стосунки починаються. Тобто ти, знаєш, що тут кажуть? Тут дійсно говорять про ту ситуацію, коли ти реально думала, що там повністю вже все. Ти розчарувалася в людині і розумієш, що, напевно, там нічого такого путнього не буде. Тобто він тобі доводить зовсім зворотньо. Зовсім. Добре, 3 дні в нього є, так? Давайте далі ще подивимося, що ще буде, що трапиться протягом 3 днів. Що трапиться протягом 3 днів? Так, що тут в нас за ситуацію показують? Ти вагалася, не робила кроку, потім зробила ризиковий крок, буквально ризикуючи чимось. Тут стосуватися може якогось робочого процесу, або це стосовно чого. Ну що, тут говорять про жінку, яка не звертає уваги на те, що говорять. Вона йде своїм дійсно якимось трибом для того, щоб дістатися своєї мети. Іде величезна трансформація в робочому процесі. Це може бути твій бізнес, це може бути робота, все що завгодно. Тобто це діло, яким ти гориш. Жезли йдуть, але чомусь тут були спочатку все-таки така нерішуча картинка, я бачу, так, ти не намагалася навіть увійти в ці двері, але ти робиш ризиковий крок і в межах 3 днів це приносить тобі вже якісь певні початкові, ще не плоди, але як зав'язки, так? Тобто там зав'язується щось. Плод зав'язується. Ти не дивишся на те, що дійсно скажуть тобі, якісь різкі слова можуть бути від людей. Будь обережний, тому що це тебе ранить. Тут якась кропітка робота йде, кропіткий саме труд, який дає певну трансформацію і рішучість тобі. Давай подивимося, ну що, тут потрібні навички, вчитися, навчатися, пізнавати щось. Потрібно буде. Що тут ще? Ще один шар інформації йде такий. Щодо дитини, можливо, якщо у вас є діти, це можуть бути до підліткового віку, десь так, підлітковий вік, ну, невеликі. Тут говорять про процес кропіткої роботи і пізнання саме дитини. Це реально якась трансформація буде. Тут обережні будьте, тому що якщо дитину саме в цей час якось повз неї проходити і залишити без уваги, вона буде почуватися самотньою. Знову паж іде, бачите, 2 пажі на дні колоди, і тут паж. Тут саме щось таке або про нові знання йдуть твої, якщо немає так діток, так? Або дійсно, якщо в тебе є дитина, тут просто наголошують тричі на те, щоб ти звернула увагу на навчальний якийсь процес, пізнання чогось. Ну це саме пізнання, тобто не життєве пізнання, а саме науки якісь. Потрібно вкладатися розумово, так, фізично навіть, тому що сидіти там прийдеться. Тут дуже багато цієї інформації, щоб новий досвід і так далі. Тут пораду подивлюся, тому що це, можливо, тебе стосується або не тебе. Ну, я маю на увазі. Бачиш, все-таки така душевна карта виходить, коли ще вона
Говорить, бачиш, про не свари, не свари, говорять. Не свари просто так. Знаю, що в майбутньому, дивися, знову показують все-таки, ну як, карту пажа, так, тобто молодої якоїсь людини. Говорить про те, що в майбутньому це дасть реально класні плоди. Тобто це буквально найближче майбутнє. Якщо ти зможеш втримати оцю ниточку як пристрасті саме до пізнання світу, до пізнання якихось процесів у дитини. Ну, або свого, так? Спирайся на те, що все-таки начуттєво, кажуть. І тоді буде величезний ріст. Так, трішечки тут подивилися, я це залишаю і дивимося далі. Так, що ще відбудеться в твоєму просторі протягом 3 днів? Що ще відбудеться? Важливе таке. Так, тут якісь зміни ще будуть. Це яка сфера? Я так бачу, що з фінансами щось. Так, дивися, обережно наступає такий період, і це в межах 3 днів воно якось так, напевно, як проявиться, коли тобі потрібно буде задуматися над своєю ресурсністю, над тим, що, можливо, тут саме поекономити потрібно буде, або навіть більше. Тобто цей період включає таку трансформаційну модель, коли тобі потрібно буде уяснити, як взаємодіяти із своїми ресурсами, які ти маєш тут і зараз. Не більше, не менше. Це, взагалі тут можуть говорити про гроші, так? Якщо інший ресурс, це можуть бути, наприклад, я не знаю, енергетичні ресурси, так? Тут і зараз ти маєш певні ресурси. Як, знаєте, ми читаємо книжки Роберта Кіосакі і інших, так, коли він каже, що є певний те, що в тебе тут і зараз є. Тобто порахуй і роздивися, що з цим зробити. Тому що тут саме цей період буде тебе перероджувати наново. Це якась нова картинка буде в твоєму житті після того, як ти пізнаєш якусь проблему. І проблема це може бути з фінансами. Але потім, після переродження, це, напевно, вже після цих 3 днів, так то точно, буде на краще. Тут кажуть, що ти, просто кажу, як є, словами, які йдуть. Заб'єш на те, що до тебе проявляється або якийсь чоловік, або взагалі чоловіки. Тобі потрібно буде працювати. Буває, дівчата, і таке буває. Тобто тобі потрібно буде підтягнути свій ресурс, будь-який. Можливо, це навіть енергетичний ресурс, можливо, в кого як. Тут 5 ця, вона може показувати не більше. Тут іще шар інформації йде. Зараз. Ні, це все про одно і те ж. І тут іще цей період, яка взаємодія буде із чоловіком, який буде від тебе вимагати очікування в допомозі, можливо, якісь. Тут кажуть, тримайся, будь-який чоловік. Я не кажу, що тут стосунки тільки. Ні. Той чоловік, від якого ти людина, взагалі заможна людина, можливо, або якась там, не знаю, діяч якийсь там державний, з ким ти там спілкуєшся. Ось, тут, може, це я від до, так, амплітуду кажу. Тут говорять, якщо ти будеш сильною, тут взагалі про силу духу говорять, так? Рішучість, сміливість і стійкість. То тоді перемога, звичайно. Якщо конфлікт, він може привести до небажаних наслідків. Це затухання взагалі зв'язку з тією людиною, яка може тобі якось там зарадити, так, допомогти.
Більше говорять і радять про те, що будь мудрішою, так, і тут саме карта мага, він як той, який людина, ти, так, тут це до тебе вже говорять, як порада, так, бути саме в енергіях, намагатися бути в енергіях творця, так, тобто той, який може щось створити. І все рівно, то знаєте, як кажуть, маніпуляція. Маніпуляція – це хороше взагалі, правда ж, і тенденція. Чому? Якщо це не чорна маніпуляція, а взагалі ми кожного дня маніпулюємо з людьми. Просто щось промовивши, ми вже звернули на себе увагу, і людина якось відреагувала. Це і є маніпуляція, правильно ж? Але тут є якась корисна, правильна маніпулятивна діяльність з твого боку. Так, і поради на взагалі, дівчата, дорогі хлопці. Поради взагалі на цей період тобі. Так, ну тут дуже багато наваливши на себе. Тут, дуже багато наваливши на себе, тобі прийдеться як зустрітися обличчя з обличчям з тим, що як боротьба якась іде, бачиш? Намагайся в це не стикатися, так, з лоб в лоб, з якоюсь проблемою. Ну, тут просто ні, тут просто, знаєш, радять, що будь, по-перше, в силі, так, в силі. Тобто тут тобі потрібно буде взяти на себе якісь обов'язки, але, ну як, чуже не бери, як то кажуть, тому що відмовляйся. Тут потрібно навчитися говорити «ні» якимось чужим проблемам. Це тебе буде більше просувати і сильніше ти фізично будеш. І тільки такі різкі рухи можуть привести тебе до того, що ти просуватися будеш. Саме в цей період тобі такі радять. Тому що тут дуже багато буде, я так бачу, людей, які захочуть тебе якось поставити там на місце, щоб ти зупинилася, не йшла нікуди, не бігла. Але дивись, колісниця, вона вказує на те, що це твій ріст. І тобі потрібно саме в цей період буде дуже швидко якісь приймати рішення. Бути дійсно справедливою до ситуації, по-перше, і до себе. Але водночас, бачиш, спокійною господаркою ситуації. Ну що, дівчата і хлопці, дякую вам за присутність тут, за те, що ти чуєш і використовуєш ці слова для себе. Дякую за фінансову підтримку, за лайки, за коментарі. Все, що робиш в сторону розвитку каналу. І дуже хочу, щоб в твоєму житті справдилися тільки найкращі ситуації. Будь щасливою і щасливим. Чекаю тебе на наступних розкладах. Па-па.